знаємо, уже 931 день наші захисники та захисниці героїчно боронять державу та наближають перемогу України. У студії каналу «Рада» Андрій Сяніцин та Ольга Бутко. Наша команда підготувала підсумковий інформаційний випуск марафону «Єдині новини» за середу 11 вересня. Чергові ворожі атаки на Донеччину, Дніпропетровщину та Херсонщину. Що відомо про наслідки обстрілів? Кримська платформа. Представники іноземних країн вчергове засудили окупацію Криму та висловили підтримку Україні. Які пролунали заяви? Історії захисників. Військовий попри кулю у спині понад добу відбивав атаки окупантів. Як його рятували? Чотирилапі пошуковики. На Харківщині собаки рятують людей з-під завалів. Як тренуються рятувальники? Далі ще стисло про головні теми випуску. Тільки ручка, блокнот та пляшка води. І опонент навпроти без можливості його перебити. Мене поважають. Байдена – ні. Я вирішу це питання ще до того, як стану президентом. Ця війна не мала початися. Як у Філадельфії цієї ночі пройшли дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. First of all, it's important. По-перше, важливо нагадати екс-президенту, що ви змагаєтесь не з Байденом, а зі мною. Які заяви звучали і що почула Україна для себе? Трамп здасть Україну протягом 24 годин після того, як стане президентом. Відмовився здатись у полон та втік із лігва окупантів. Вибрався з Азовсталі, щоб боронити Україну. Були лише військові як з українського боку, так і з російського боку. Неймовірна історія воїна 3-ї штурмової бригади. Де тепер тримає рубежі? З початком вже повномасштабного вторгнення я побачив, наскільки ефективні БПЛА. Та які завдання виконує? Можна стільки цього цікавого побачити. Українці продовжують споживати російський контент та слухати російську музику. В середньому російська пропагандивна машина виготовляє до 300 серіалів. Тим несвідомо донатять на ворожу армію. До людини на третьому році війни не дійшло, що саме з Росії на нас летять шахеди, ракети. Як і чому таке можливо на третій рік повномасштабної війни? Через нього найлегше просувати будь-які наративи. Покращили якість. В одеській лікарні переробили план харчування військових після скарги бойового медика. Харчування стало краще. Чим тепер годують захисників та скільки це коштує? До нас вже приїхав кейтеринг, нам вже привозять дуже смачну їжу, упаковану. І яка ситуація у інших медзакладах? Добавили коштів до 96 гривень. Окупанти двічі за день обстріляли Костянтинівку, що на Донеччині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Атакували місто зі ствольної артилерії. Троє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Пошкоджено кілька приватних будинків, крамницю та лінію електропередач. На місці обстрілів працюють всі відповідальні служби. Дісталося і Костянтинополю Великоновосілківської громади. Росіяни гатили по селу з торнадо С. Дві людини загинули і стільки ж поранено. Пошкоджено 6 приватних будинків, адмінбудівлю та 12 автівок. Чоловік загинув у Кам'янському районі Дніпропетровщини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ще одного госпіталізували із опіками. Лікарі оцінюють стан постраждалого як середньої тяжкості. Мінно-вибухові травми та струс головного мозку отримали 3 жінки. Вони також знаходяться у лікарні. Немає втрат, але є руйнування на Нікопольщині. Пошкоджено 5 будинків, гімназію та лінію електропередач. У районному центрі виникло кілька пожеж. Важку артилерію та безпілотника ворог накрив також Марганицьку і Мирівську громади. А у Волноваському районі Донеччини під ворожий обстріл потрапила евакуаційна група ДСНС. Поранено 2 рятувальників із Запорізької та Херсонської областей. Вони вивозили цивільне населення на безпечну територію. Пошкоджено також 2 броньованих автомобілі. Росіяни скинули вибухівку із дрона на Кіндійку, що на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждав 11-річний хлопчик. У нього вибухова травма та уламкове поранення ноги. Наразі він перебуває у лікарні. Пошкоджено також кілька будинків та авто. Вдарили окупанти і по Садовому. Літній чоловік отримав поранення. На момент обстрілу він перебував на вулиці.
Повернути Крим та вивести війська з України. За межі міжнародно визнаних кордонів закликали Росію учасники 4-го саміту Кримської платформи. Засідання відбувалося у Києві. Участь в ньому взяли понад 60 представників з усього світу. Відкривали платформу президент України Володимир Зеленський, його колега з Литви Гітанас Науседа, прем'єрка Латвії Евіка Сіліна та вперше прем'єр-міністр Хорватії Андрей Плінкович. За словами Зеленського, Кримська платформа змогла зміцнити глобальну увагу до російської окупації українського Криму. Саме з цієї окупації розпочалася російська агресія проти України, нагадав президент. Європа для Росії стала мішенню саме тоді, ще у 2014 році, коли Путіну здалося, що він може дозволити собі вкрасти наш Крим. Ми зараз, в тому числі завдяки Кримській платформі, завдяки всім нашим дипломатичним зусиллям, завдяки спротиву нашого народу, наших воїнів, абсолютно чітко примушуємо Росію до реальності, а саме до міжнародного права. Сьогодні ми тут, щоб допомогти Україні. Литва ніколи не визнає окупацію та незаконну анексію Криму та інших територій України. Ми завжди вимагатимемо, щоб Росія почала поважати міжнародне право, припинила переслідувати населення окупованих територій, у тому числі кримських татар, а також відвела свої війська до міжнародно визнаних кордонів. Крим показав, яке майбутнє Путін хоче для всієї України. Про це на засіданні Кримської платформи заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він оголосив, що у 2014 році світ вважав, що якщо відпустити Крим, то Путін заспокоїться. Але нині, за словами Блінкена, світ побачив, що це не так. Окупанти знищили на півострові незалежну пресу, насаджують російську мову, культуру, релігію, насильно вивозять дітей. Це приклад того, що робить Росія із будь-якою окупованою частиною України. Це дає зрозуміти, що зробить Путін, якщо захопить більше української території. Це пояснює, чому українці борються. Це попередження світу, що станеться з ним, якщо Путіну вдасться зробити те, що він хоче зробити з Україною. Крим є історією стійкості. Україні вдалося затопити чи пошкодити третину військово-морських сил Росії. Україна змогла створити зерновий коридор, щоб годувати решту світу. Ті, хто підтримують Україну, ми не просто стоїмо разом з Україною. Ми разом боремося за права. Крим, нагадую, це Україна. Крим треба повернути Україні, а кримські татари мають право жити мирним життям. Про це у відеозверненні до 4-го саміту лідерів Кримської платформи заявив президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган. Наголосив, повернення Криму Україні – це вимога міжнародного права. Анексія Криму, проти якої Туреччина виступає і не визнає з першого дня, ще більше посилила страждання. Наша прихильність до територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишається непохитною. Повернення Криму до складу України є вимогою міжнародного права. Забезпечення безпеки та добробуту кримських татар, одного з корінних народів Криму, є одним із пріоритетів нашої зовнішньої політики. Японія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом. Про це на засіданні Кримської платформи заявив прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. За його словами, досягнення справедливого і міцного миру в Україні – надзвичайно важливе питання, і Японія рухатиметься поруч з Україною на цьому шляху. Кісіда також висловив повагу народові України, який щодня бореться за свободу перед обличчям російської агресії. Японія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом. У червні цього року я був присутній на саміті миру, який проходив у Швейцарії. Там я наголосив на важливості досягнення справедливого і міцного миру в Україні, щоб вести все міжнародне співтовариство світу до співпраці, а не розколу. Важливо, щоб результати цієї конференції були перенесені на другий саміт і щоб якомога швидше відновився мир на прекрасній землі України.
Символ програшу тиранів. Володимир Зеленський відкрив меморіал пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Захід відбувся в межах 4-го саміту Міжнародної кримської платформи. За словами президента, ще донедавна там був сквер чекістів, а тепер тут увічнили пам'ять про трагедію корінного народу Криму. Цей меморіал нагадує про три трагічні етапи в історії кримських татар. Анексію півострова Російською імперією в 1783 році, депортацію в 1944 та окупацію у 2014. Меморіал не лише вшановує пам'ять жертв, а є символом того, що тирани і диктатори неодмінно програють. Як зазначив Зеленський, колись такий самий меморіал з'явиться і у звільненому Криму. Понад 600 мільйонів фунтів допомоги виділила Велика Британія Україні. У Міністерстві закордонних справ країни пояснили, що на менше 242 мільйони фунтів стерлінгів будуть виділені у 2024-2025 роках на гуманітарні, енергетичні потреби, підтримку реформ, відновлення та реконструкцію. І ще 484 мільйони доларів фінансової підтримки на постачання військового обладнання. Підтримка України з боку Великої Британії є непохитною. Наше зобов'язання виділити понад 600 мільйонів фунтів стерлінгів є останнім кроком у нашій довготривалій підтримці України. Це забезпечить життєво важливу підтримку українцям, які продовжують терпіти безперервні російські атаки. Найочікуваніша подія вересня – це дебати кандидатів у президенти США. Камала Гарріс та Дональд Трамп дискутували в прямому ефірі сьогодні зранку за київським часом. Найбільш обговорювана та гаряча тема – війна Росії проти України. Серед тем також конфлікт Ізраїлю та Хамас, проблеми мігрантів, аборти та економічні питання. Вдалися обидвоє кандидатів до звинувачень опонента. Тож, як це було? Валерія Дерминджеєва розкаже детальніше. Я добре знаю Зеленського, добре знаю Путіна. У нас хороші стосунки, мене поважають. Я вирішу це питання ще до того, як стану президентом. Я поговорю з одним президентом, з другим, все вирішиться. Ця війна не мала початися. Трамп здасть Україну протягом 24 годин після того, як стане президентом. Якби Трамп був президентом, Путін би вже сидів у Києві та думав, як далі захоплювати Європу. Війна Росії проти України стала однією із основних тем на дебатах у президенти США. Діюча віцепрезидентка США Камала Гарріс та 45-й президент США Дональд Трамп дискутували півтори години. Мене поважають. Байдена – ні. За що його поважати? Треба нагадати екс-президенту, що ви змагаєтесь не з Байденом, а зі мною. Дебати кандидатів у президенти відбулись у Філадельфії. Правила погодили прості. Кожному учаснику – ручка, блокнот та пляшка води. Будь-який реквізит та заздалегідь написані нотатки заборонені. Запитань від аудиторії не передбачили, так само, як і вступних слів. Питання кандидатам ставили модератори. Мікрофон опонента під час виступу іншого вимкнули. Чи хочете ви, щоб Україна перемогла у цій війні? На це питання чіткої відповіді глядачі не отримали. Хочу, щоб війна припинилася. Я хочу врятувати життя, які марнуються. Людей вбивають мільйонами. Це мільйони. Це набагато гірше, ніж цифри, які ви отримуєте. Я вважаю, що в інтересах США завершити цю війну. Просто завершити її. Домовитися про угоду. Тому що ми повинні зупинити знищення всіх цих людських життів. Гарріс з цього питання мала свою думку. Я зустрічалася з Зеленським за кілька днів до того, як Росія вторглася в Україну. Я поділилася з ним даними американської розвідки про те, як він може себе захистити. Через кілька днів я поїхала до країн НАТО, Польщі та Румунії. Ми об'єднали 50 країн, щоб підтримати Україну. Завдяки ППО, боєприпасам, артилерії, джавелінам, танкам «Абрамс» Україна стоїть. Ми розуміємо важливість НАТО і того, що зробили, щоб зберегти здатність українців боротися за незалежність. Дискутуючи про війну РФ проти України, Трамп вкотре наголосив, Росія не напала би на Україну, якби він був президентом. А Гарріс акцентувала, саме це і стало би катастрофою для України та Східної Європи. Сперечались кандидати не тільки в українському питанні. Серед тем також конфлікт між Ізраїлем та Хамас.
Ми знаємо, що ця війна повинна закінчитись. Це має закінчитися негайно. І нам потрібна угода про припинення вогню. І нам потрібне звільнення заручників. Тому ми продовжуємо працювати над цим цілодобово. Вона ненавидить Ізраїль. Вона навіть не зустрілася з Нетаньяху, коли він поїхав до Конгресу, щоб виступити з дуже важливою промовою. Вона відмовилася бути там, тому що була на жіночій вечірці. Окрім того, Камала Гарріс наголосила на симпатіях опонента до голови КНДР Кім Чен Іна і додала, диктатори та автократи чекають повернення Трампа, аби ним маніпулювати. У свою чергу, Трамп звинуватив Гарріс у причетності до замаху на нього під час виступу в Пенсильванії. Кандидати в президенти подискутували також на теми економіки, міграції, абортів та ситуації в Афганістані. Нагадаю, перші дебати потенційних кандидатів у президенти США Дональда Трампа та Джо Байдена відбулись 28 червня. Та уже у липні чинний президент США знявся з президентських перегонів на користь Камали Гарріс. Відтак віцепрезидентка стала неочікуваним кандидатом у цих перегонах. Вона зробила саме те, що їй потрібно було зробити. Показати американському народу, що у неї є план рухатися вперед. Вона простягнула руку і поговорила з американцями про те, що вона про них піклується. І вона явно стала переможцем цих дебатів. Слухайте, як Камала Гарріс розмовляє протягом 90 хвилин. Ви почуєте, як людина говорить так, ніби вона не є чинним віцепрезидентом Сполучених Штатів Америки. Зараз вона на посаді вже 3.5 роки. Це її політика спричинила ці проблеми. Цікавий факт. Вперше за останні 8 років глядачі побачили рукостискання кандидатів. Камала Гарріс перша простягнула Дональду Трампу руку перед початком дебатів. Перед цим суперники тиснули один одному руки ще у 2016 році на першій зустрічі Трампа і Гіларі Клінтон. Вибори 47-го президента США заплановані на листопад цього року. Валерія Дерманджиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне». Повітряна тривога шириться нині Україною, тож зверніть увагу на мапу повітряних тривог. Червоніють кілька регіонів, в тому числі і столиця. Перебувайте, будь ласка, в укриттях до відбою тривоги або користуйтеся правилом двох стін. Не знімайте та не викладайте в соцмережах кадри з роботою наших сил ППО. Це дуже і дуже важливо. Моя колега Ольга Бутко вже прямує до нашого укриття. Згодом до неї приєднаюся і я. А поки що ми хочемо розказати вам ось про що. Вже 23 роки минуло з моменту найбільшого теракту в світі. 11 вересня 2001 року 19 терористів-смертників захопили 4 пасажирські літаки. Два з них врізалися у 2 вежі світового торговельного центру в Нью-Йорку. Треті терористи направили до будівлі Пентагону. Пасажири та екіпаж 4-го літака спробували чинити опір терористам. Проте він розбився у полі в штаті Пенсільванія. Внаслідок чого загинули 2977 людей, 246 пасажирів та членів екіпажів літаків, 2606 осіб у Нью-Йорку, 125 у будівлі Пентагону. Серед загиблих – громадяни США та ще 91 держави світу. За даними спецкомісії, ці теракти організовані членами Аль-Каїди. На планування та проведення операції вони витратили від 400 до 500 тисяч доларів. Кілька кліків замість стосів документів. Міністр оборони України Рустем Умєров презентував IT-систему DotChain, яка має кардинально покращити тилове забезпечення. На думку міністра, всі процеси будуть прозорі та мінімізують помилки. Також гарантують високі стандарти захисту інформації. Почали зі Збройних сил України, далі сподіваються розширити на всі сили оборони. Це революційний крок, який мінімізує і людські помилки, спрощує оці стос паперів і документу обіг і забезпечує своєчасні виплати постачальникам. DotChain – це не просто технологічна система, це зміна підходів в питаннях забезпечення. Героїв наступного матеріалу привели у війську різні причини, але в них було спільне бажання – боронити нашу землю. Екіпаж 3-ї штурмової бригади працює на Харківщині та нищить ворогів українськими дронами літакового типу, на які, зокрема, допомогли зібрати кошти і наші глядачі.
У розрахунку двоє бійців з Луганщини. Студент, який залишив навчання, та колишній працівник охоронної фірми. Працюють під керівництвом військового на позивний «Схід», якого вже називають живою легендою. Їхню роботу зафільмувала наша кореспондентка Софія Чолас. Отже, деталі роботи розрахунку та історії бійців. Далі. За командою військових дрон в очікуванні роботи нетерпляче рухає крилами. Перед першим вилітом у бійців вистачає роботи – налаштувати все обладнання, перевірити зв'язок. Та не минає й години, як ми з повітря дивимось на ворожі позиції. Спробуємо виявити засоби та військову техніку ворога. І потім, якщо виявимо, нанести враження вже літаком з бойової частини. Дроном керує військовий на позивний «Схід». Побратими називають його «живою легендою». Таким Маріуполь в березні 22-го року бачив увесь світ. «Схід» був одним з тих, хто прилетів вертольотом на допомогу оборонцям міста. Був повний хаос, ніякі лікарні вже не працювали, допомогу ніхто нікому не оказував, ніяких рятівників не було, були лише військові як з українського боку, так і з російського боку. І вже ніхто не прибирав тіла з вулиць міста. Повсюди можна було побачити там трупи людей або тварин, або частини людей. Мені, наприклад, запам'яталась дуже картина, коли собака в зубах тягнула просто людську руку. Там, да, ну, просто бігають там по двору і тягають руку. Тобто такі моменти. Бої, бомбардування, втрати та згодом вихід з Азовсталі. Так склалась історія для більшості сталевих оборонців. Але «Схід» обрав інший шлях. Найголовніше, що у мене було, це шалена впевненість та рішучість. Цього було достатньо для того, щоб робити ті речі, які я робив. Історію, як зміг вибратись з оточеного Маріуполя, він описує у книзі, що вже готується до друку. Писав її тут, в перервах між бойовими виходами. З початком вже повномасштабного вторгнення я побачив, наскільки ефективні БПЛА, там неважливо якого типу, там, да, і мавіки, і FPV-коптери, і літаки-розвідники, і літаки, там, да, які зброси, ну, будь-які БПЛА, вони дуже показали дуже велику ефективність та змінили хід війни. І тому мені також стало цікаво вже і цей фах освоїти. Перший розвідувальний політ завершено. Тепер час дивитись, що нафотографувала камера. Це визначить цілі для наступних польотів. Можна стільки цього цікавого побачити. Військовий на позивний дантист роздивляється свіжі знімки. Серед посадок тополів знаходить ворожі позиції. От в посадках, наприклад, подібні моменти. Теж дуже, дуже явні. Тобто, скоріш за все, там якийсь бліндаж знаходиться. Це щось схоже на важку техніку. От слід, от воно заховане. За кілька десятків хвилин ця важка техніка припинить своє існування завдяки цьому розрахунку. Фу! Плюс-плюс, дякую, друже. Скинь по можливості відео. Дякую. Посмішки на обличчях та під балаклавами. Ціль успішно уражена. Спільними зусиллями розрахунку та за допомогою тих, хто донатив на безпілотник. Долучитись до збору на дрон «Камікадзе» можна за QR-кодом, що бачите на екрані. Я вдячний всім, хто донатить на наші збори. Тож робіть це і надалі, бо війна не зупиняється. І це важливо робити постійно, поки ми протистоємо нашому ворогу. Це крайній дрон, що лишився у розрахунку, і зараз його використають для ураження цілі, а завтра вже не буде чим летіти. Очікуєте нову поставку, з якою 7 бортів, що приїдуть, допомогли придбати глядачі телеканалу «Рада». Взагалі я хотів займатися чимось таким, крилами, бо я вступив на офіцера запасу оперативно-тактичного рівня оператор БПЛА, але теж не закінчив. Я вирішив здобути практику на реальних подіях, а не на бумазі. Військовий на позивний нудист призупинив навчання в університеті та долучився до війська за півроки тому. Я якось прокинувся з думкою, що треба щось змінювати, і поїхав у Київ, записався у рекреативний центр, і ось я тут.
Його батько – військовий, нині зниклий безвісті під час боїв за Бахмут. Тепер син наближає нашу перемогу та каже, вона можлива лише спільними зусиллями. Для мене? О, навіть не знаю, чесно. Хтось мав сказати кордон 91-го, хтось мав сказати, що це просто об'єднання української нації. Ну, якщо ми всі будемо об'єднані, то потім ми повернемо все своє. А поки в нас хтось десь з кимось гризеться і відбувається якийсь сюр незрозумілий взагалі повністю, то ніякої перемоги не буде. На екрані планшета знайомий для Схода та Юджина місто Сватове. Двоє бійців з розрахунку родом з Луганської області. Жартують, що з такого ракурсу в дитинстві не бачили це місто. Хлопці, нас начебто збили, відео дуже різко пропало. Крайній борт цього дня не виконав своє завдання. Його збили росіяни. Час повертатись додому. Дорогою говоримо з Юджином. Розповідає, свого майбутнього командира екіпажу знав за мирних часів. Ми з одного осередку луганських, так сказати, фанатів футбольного клубу «Заря». От. То ми особисто з ним не були знайомі, дуже близько. Можливо, він навіть мене не знав, але я... Знав. Чув багато за нього, у нас були спільні друзі. Знав, що Схід пішов у військо та думав, що йому це не під силу, допоки не почалась повномасштабна війна. Не знаю, я в принципі ніколи себе не бачив якимось професійним військовим. Я розумів, що до крутих військових є деякі вимоги, щоб бути найкращим. Я натрапив на те, що... Бажаннями та різними причинами, чому прийшли у військо. З Харківської області Софія Чолос, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Слухають російську музику та дивляться фільми, тим самим несвідомо фінансують ворожу армію. На третій рік повномасштабного вторгнення деякі українці і досі споживають контент країни-агресорки. Чому так досі відбувається? І як остаточно витіснити російський продукт з нашого інформаційного простору? Софія Куценко розбиралася в усіх деталях. 26% російських пісень – середнє значення 6 українських чартів. Саме стільки ворожої музики послухали українці всього лише за кілька днів вересня. І досі, кажуть фахівці, 15% населення на третьому році повномасштабного вторгнення споживають контент окупантів. Звісно, з 2022 року перегляди російських фільмів та прослуховування музики значно знизились. За даними експертів, 40% українців – повністю відмовилися від ворожого продукту. Але гібридна війна, яку всі роки незалежності України вела Росія, і досі має вплив на деяких наших громадян. Ми маємо розуміти, що люди мають силу звички в цьому питанні. Ми розуміємо, де вони це дивляться, там на якихось піратських сервісах, вони дивляться там ці серіали. Ну і росіяни насправді дуже великі ще зусилля прикладають до того, щоб зробити свій контент максимально доступний для максимально широкої категорії людей. Ось на цьому так званому постсовєтському просторі. При цьому стрімінгові платформи працюють за принципом рекомендацій. Зокрема, YouTube. Тобто, якщо у користувача був хоча б один запит на російський фільм чи кліп артиста країни-агресорки, то й надалі мережа пропонуватиме схожі матеріали, витісняючи наш український контент. Треба розуміти, що з курським наступом інтерес до російськомовного контенту, він виріс. І це пов'язано не з українцями, це пов'язано як з тим, що росіяни почали заходити на наші майданчики, тому що вони блокують цей контент і вони дивляться. Але треба зауважити, що окуповані території не входять в перелік цієї статистики. Водночас українського контенту з 2022 року на всіх платформах значно побільшало, а ті канали чи виконавці, які працювали і до повномасштабної війни, почали просуватися активніше. Чим більше ми будемо дивитися цей контент, ми будемо таким чином підтримувати, платити їм за перегляди своїм часом, тим більше цього буде розвиватися. Тим більше зараз YouTube надає перевагу більше розважальному контенту, аніж інформаційному. Саме вітчизняний контент, кажуть експерти, має користуватися найбільшим попитом серед українців, тим більше, що зараз він доволі якісний та покриває чимало запитів. Водночас люди, яких ми зустріли на вулицях Києва, поділяють думку про відмову від ворожого продукту. Я особисто ні до кого не лізу, це у кожного свій вибір, але
просто наразі, як на мене, це неповага ні до військових, які воюють, ні до себе, власне кажучи. Тому так. Я думаю, можна знайти альтернативу, якщо захочеться. Не хочу, нема такого бажання. Я українську слухаю, дивлюсь фільми. Мені просто гидко їх слухати, чесно вам скажу. Я не можу. Я все, не за один день, звісно, але я все повидаляла. Не хочу, не буду, не хочу. Те, що сумлінних українців більшає, добре і для культури, і для національної безпеки. Однак, що робити з тими, хто і досі не бачить проблеми в російському контенті? Експерти кажуть, перш за все, кожен має усвідомити, що ворожий продукт – пряма небезпека. В середньому російська пропагандивна машина виготовляє до 300 серіалів лише. Тобто культурний контент, він для того і був обраний як оцей елемент гібридної війни, через те, що через нього найлегше просувати будь-які наративи. Вони будуть просувати, продовжувати те, що вони просували весь час і там української окупації Совєтським Союзом, тобто що ми неспроможні, ми погана нація, не до нація, ми не держава. Тільки за минулий рік українці спожили російського контенту на стрімінгових сервісах на 5 мільйонів доларів. Частина цих коштів у вигляді податків пішла в бюджет росіян, з якого і фінансують ворожі обстріли. Якщо все ж таки до людини на третьому році війни не дійшло, що саме з Росії на нас летять шахеди, ракети, росіяни щодня вбивають українську молодь, намагаються нас захопити, вони змушують нас сидіти без світла. Минулої зими ми сиділи без тепла. Якщо, на жаль, люди не розуміють цього, то, вибачайте, то вже хворі, їх не вилікувати. Для того, щоб не натикатися на ворожий контент в інтернеті, експерти радять українцям вручну блокувати такі рекомендації в налаштуваннях ресурсів і свідомо відмовлятися від споживання російського. Софія Куценко, Ігор Ковальчук, Вадим Мороховець, телеканал «Ради» для підсумків «Єдині головне». Меню для пацієнтів покращили, палати відремонтували. Після гучного скандалу в Одеському центрі психологічного здоров'я переробили план харчування та створили належні умови для лікування військових і цивільних. Тепер годують і першим, і другим. Також в раціон додали і солодощі. Скільки це коштує? Як годують захисники в інших містах у медичних закладах? Та чим відрізняється їхній раціон від цивільних? Відповіді шукали наші кореспонденти. На стінах плісніва, в тарільці прісна каша. Такі умови донедавна були в одній з одеських психлікарень. Ці кадри зафільмував бойовий медик Петро Конопля. Він лікується тут уже місяць. Через неналежні побутові умови та харчування чоловік оголошував голодування. Важив я на початку голодування 75 кілограмів. Коли закінчилось голодування, я важив щось менше 73. Тобто небагато я скинув, може там вода пішла. За моїм станом постійно слідкували. Вже через три дні у лікарні почалися перевірки, а форму харчування змінили. Харчування стало краще. Були моменти, коли до нас вже приїхав кетеринг, нам вже привозять дуже смачну їжу, упаковану гарно. Іноді, один раз це було, нам привезли якийсь, це називався гречневий чай, коли гречка і зверху ще стільки води було налито. Але цілком смачно, хлопцям все подобається. Тепер лікарня тимчасово користується послугами доставки готової їжі для армійців. Постійного постачальника оберуть після проведення тендеру. Цивільні ж пацієнти нині харчуються стравами зі столової закладу. Це фінансує наше руководство. Волонтери продовжують свою допомогу. В якості волонтерів привезли. Дякуємо. Ми додатково додали туди м'ясні продукти та м'ясо поки що. Але ж та фрукти і овочі. Зараз повишений раціон, додали коштів до 96 гривень на продукти питання. Тепер тричі на день в харчовий блок перевозять готову розігріту їжу от в таких от боксах. Всередині є суп, деякі солодощі, а також фрукти з овочами. Щоб додатково зберігати продукти, тут з'явилися два нові холодильники. До того, як захисник поскаржився на умови, у лікарні ані армійці, ані цивільні пацієнти не отримували фруктів та овочів. Нині Петро показує, як змінилося меню. Це порція цивільних і порція військових. Так, на перше і у нас, і у цивільних, це у нас суп,
на друге і у нас, і у цивільних макарони. У військовій адміністрації запевняють, винних у цій ситуації звільнили. Ба більше, у палатах, де проживали захисники, розпочали ремонт та обробили стіни від плісняви. Зараз Петро з побратимами живуть в інших умовах. Це моя нова кімната, мене туди переселили. Як ви бачите, плісняви тут немає. Тут все пофарбовано, все чистенько. Ну і вона була відремонтована. Так само зараз роблять ремонт тій палаті, в якій я жив. А от у Миколаєві в закладах охорони здоров'я для військовослужбовців посилене харчування. Кормлять хорошо. Годують, до речі, добре, враховуючи те, що я себе обмежую з переломом таза. Санітарки молодці, персонал дуже гарний, доброзичливий. Віктор родом з Одеси. Згодом його мають перевезти до лікарні в рідному місті. Армієць дістав поранення, коли з побратимами виконував бойові завдання на Херсонському напрямку. FPV прилетів у машину, в колесо. FPV прилетів в машину, в колесо, і ми, як ворони, розлетілись. Мені дісталося найбільше. Побратимів пом'яло, але всі живі. Андрій – сусід Віктора по палаті. Він теж виконував бойові завдання під Херсоном. 120-й міномет прилетів дуже рядом. І залетіли осколки в ключиці. Зараз достали осколки. Захисники кажуть, харчуванням задоволені. В лікарні у день зйомки, в меню на обід – суп, овочеве рагу, парові котлети, салат з буряка та компот. Військовим обов'язково додають в меню і випічку. Для мене така їда – це хорошо. Я сам язвенник. Для мене дієта взагалі. Каша з салатиком, котлетка, яєчко варене. Ще що там дають, пірожочки там. Ми розуміємо, і колектив наш розуміє, що це люди, які не проживають в місті Миколаєва, а є жителями інших областей України. Тому чекати від їх родичів чи ще від когось якоїсь допомоги пацієнт військовий не може. Тому ми прикладаємо ці зусилля для того, щоб забезпечити людей їжею, харчуванням, навіть одежею. Шеф-кухар Катерина 35 років відповідає за харчування пацієнтів. Каже, нині меню досить різноманітне. Ми навіть через день не повторяємо меню, не повторяємо. Ми стараємося його так само. Ну і хлопців стараємося бути в відділенні, пожелання. І сока ми так само беремо, і соки даємо. І, ну все стараємося, що хочуть. І плов варимо з м'яса, і ну, все робимо, все, і каші робимо, і картошечку відварюємо, тушону робимо, і хто хоче пюре, робимо пюре, а хто протирочне, робимо протирочне, ну стараємося. Овочі, фрукти, каші, сир, м'ясо. Перші і другі страви і у меню у Запорізької лікарні. Військові потребують харчування більш специфічного. Чому? Тому що, як правило, це хворі з пораненнями. А загоєння ран – це дуже процес, який потребує багато енергії. І окрім енергії, він ще потребує білків, жирів, вуглеводів, які дають це як будматеріали для організму. Саме тому, підкреслюють лікарі, дієта для військових більш калорійна, білкова і насичена. Харчуються воїни 4 рази на день. Каша ячнєва, салат, це крабові палички, кукуруза і стегно. Смачно, порції великі, наїдаємося. Тут є власний харчоблок, де готують їжу для пацієнтів. Працює дієт-сестра, що розробляє меню саме для військових. Лікарі запевняють, що є запас харчів, щоб нагодувати пацієнта з моменту надходження. Військові до нас надходять безпосередньо з позицій, тому це люди, які могли не харчуватися, не пити, не їсти по декілька діб. Тому найважніше для нас, щоб ці хворі отримували правильне харчування, правильну гідратацію саме з початку надходження до лікарні. Якість харчування та ставлення до захисників у місцевих лікарнях добре оцінюють і самі пацієнти. Нормально, все сподобалося. За 6 днів якби хорошо покушав. Врачі хороші, заботи багато.
Харчування військових у Запорізькій лікарні коштує 137 гривень на день, в три рази більше, ніж харчування цивільних. 80% цієї суми виділяється Національною службою здоров'я, ще 20% – з міського бюджету. Світлана Довжук, Олексій Барановський, Наталя Якобсон, Белібова, Євген Сержук, Єва Миронова, Дмитро Христенко. Для підсумків «Єдині головне». Церемонія нагородження національної кінопремії «Золота дзига» відбувається у Києві. Всього цьогоріч 21 номінація. Нагородами відзначили найкращі досягнення українських кінематографістів. На урочистостях перебувала наша кореспондентка Олександра Кулібаба. Вона наживо зі студією, також з укриття. Сашу, вітаємо. Розповідає, чи відомі вже імена переможців і яка атмосфера вечора? Вітаю, колеги. Не так, насправді, я сьогодні уявляла своє вімкнення, бо у Києві за останніх кілька годин вже пролунало дві повітряні тривоги, і, власне, зараз ми вмикаємося з укриття, але трішки встигли все ж побувати на церемонії «Золота дзига». Отже, це 8-ма церемонія нагородження Української національної кінопремії «Золота дзига». Її присуджують за професійні досягнення у розвитку українського кінематографа. Цьогоріч участь у цій церемонії беруть 50 робіт. Серед номінантів на дзигу також є і оскароносець фільм «20 днів у Маріуполі». Один із членів команди – це фотокореспондент Євген Малолєтка, також сьогодні прийшов на церемонію. Власне, встигли з ним поспілкуватися ще до самого заходу. І що він нам розповів, давайте почуємо. Кіно для нас це така велика, як мікроскоп чи лупа, да, яке збирає до себе і концентрує все те, що ті історії, які важливі. І важливі, ну, не тільки персонально для нас, людей, які там переживають, а для людей, ну, всіх українців, наприклад, і всієї спільноти, да, і щоб ця історія залишилась з нами надовго. Відзнакою національної кінопремії обрана саме «Золота дзига». Переможцям вручають статуетку у формі дзиги. І чому саме дзига? Бо це саме символ стрімкості, невпинного розвитку та нескінченності. До церемонії також встигла поспілкуватися з організаторкою церемонії. Власне, про виклики українського кінематографа зараз і взагалом про саму цю церемонію нагородження давайте почуємо. 2 роки у нас не було можливості проводити «Золоту дзигу». І сьогодні, оскільки ми бачимо, як українське кіно бореться, як воно продовжує, не дивлячись на всі ті обставини, які сьогодні відбуваються, не дивлячись на війну, не дивлячись на відсутність фінансування, воно продовжує існувати. І нам важливо відзначати найкращих кінематографістів, щоб у людей була мотивація залишатись в професії, створювати нові фільми, шукати нові можливості. «Золота дзига» заснована ще у 2017 році і, власне, Українською кіноакадемією. 2 минулих роки – це 6-та та 7-ма дзига. Її не могли вручити переможцям, бо через повномасштабне вторгнення сам захід проводили онлайн. Але вже вчора переможці змогли нарешті потримати свої статуетки. Власне, у 2023 році фільм «Памфір» визнали найкращим українським фільмом року. І от, власне, поки чекали результатів, що встигли ще побачити, то можу сказати, що найкраща чоловіча роль другого плану має Олексій Гнатковський за свою роль у фільмі «Довбуш». Найкращим короткометражним документальним фільмом став «Чорнобиль-22». І поки що одним вухом чую тільки, як їздять поїзди в метро, і сподіваюся, що вже незабаром ми все ж таки повернемося до церемонії, і там я буду чути оплески тим, хто ще не встиг отримати свою «Золоту дзигу». Колеги, вам слово. Сашо, дякуємо. Це була наша кореспондентка Олександра Кулібаба з укриття про церемонію нагородження національної кінопремії «Золота дзига». Попри біль, він не кинув зброю. Герой наступного матеріалу понад добу на нулі з кулею у спині відбивав атаку російських окупантів. Про ворожий наступ, поранення та порятунок, а також про новий талісман, який планує зробити. Про все військовослужбовець розповів нашій кореспонденті Ніколь Савченко.
Олександр показує кулю завдовжки 2,5 сантиметра. Її витягли лікарі зі спини чоловіка. Це куля з автомату Калашникова 5,45 на 39. Зайшла мені в плече. Олександр каже, з кулі зробить медальйон – талісман на удачу. Мені сказали, що я народився у сорочці, та я думаю, що у фуфайці. Ворожа куля поцілила в Олександра на Донецькому напрямку, поблизу Часового Яру. У війську Олександр – водій, та того дня довелось стати штурмовиком. Почалася перестрілка. Я лежачи відстрілювався, хотів кинути гранату. Дістав чеку, витягнув, і раптом сильний удар у бік. Куля дивом вчасно зупинилась. Пуля пройшла з плеча практично до поперекового відділу хребта і там зупинилася, не пошкодживши життєво важливих органів. Та ще б кілька міліметрів і в Олександра могли б відмовити ноги, кажуть медики. Він зразу відлетів на декілька метрів, на секунди були запаморочення, але він прийшов до тями і побачив, що бой подовжується. Він взяв свою зброю і продовжив бій. Потім нам сказали перейти на іншу позицію. На силу дістався, бо біль був сильний. Почався бій. Ми й гранати кидали, і стріляли. Вони також відкрили вогонь. Штурмували на 180 градусів із постійною стріляниною. Після евакуації Олександра доправили до лікарні у Дніпрі. Тільки тут чоловік дізнався, що застряло у його спині. Думав, влучило мені в бронежилет. Як уже нам надавали допомогу на позиції, то побачили, що бронежилет повністю цілий, неушкоджений. А вже у лікарні кажуть, у вас якийсь метал. Я подумав, може якийсь уламок, а потім уже рентген показав, що куля. Чоловіка прооперували, і він потроху одужує. Та хоче чим скоріше повернутися додому. У мене перша думка була, коли дістав поранення, що я більше не побачу онучку. Думав тільки про це. Катруся, 5 місяців їй. Ми з нею в один день народилися. Я саме додому їздив, коли мені надали відпустку на мій день народження. І в мене народилася онучка. Попереду на чоловіка чекає тривала реабілітація. А після він знову планує повернутися на фронт. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Ну і редактори підказують, що у Києві наразі відбій повітряної тривоги, тож ми, напевно, через деякий час підемо наверх у студію, а поки продовжуємо. Отже, у свої 25 Віталій Сахно пережив пекло дворічного полону. До того обороняв Маріуполь у повному оточенні, де отримав поранення. Втрачав побратимів, а когось навпаки рятував від смерті. Під час одного з літніх обмінів чоловік нарешті повернувся додому. Тепер він відновлюється та проходить реабілітацію. Про свій шлях від оборони Маріуполя до повернення з неволі Віталій розповів нашій кореспонденті Карині Подоленко. Він не планував бути військовим, обрав шлях поліцейського. Та доля вирішила інакше. В травні 21-го року я підписав контракт. Я для себе визначив, що контрактна служба більш різноманітна і більш цікава. Перші поїздки до Маріуполя були ще у 2021 році. Тоді Віталій стояв на третій лінії оборони. Та в день, коли Росія почала повномасштабне вторгнення, третя лінія стала нулем. Почались обстріли, прильоти градів, у нас піднялась тривога, нам видали боєприпаси. І дали наказ обороняти Маріуполь. Ми залишались на позиції протягом тижня. Ми чекали прямого контакту, ворога чекали на блокпості. Але у нас вже не залишалось позицій, все було розрушено. Тому ми мусили покинути блокпост і відступити в місто. У перші тижні бійці стикнулися з проблемою. Критично не вистачало водіїв. І так як Віталій мав великий досвід водіння та любив техніку, зголосився сісти за кермо. Згадує, виїзди були цілодобово. Моя задача була підвозити боєприпаси, продукти на позиції, евакуювати поранених, вивозити 200-х. Було тяжко це переносити. Але з часом звикаєш до всього.
різні були. Були дуже тяжкі, були руку одірвало, були ногу одірвало, тобто накидували турникет і на госпіталь. Там вже оперували там, і були животи пробиті, тобто, але рятували. Багато зусиль пробив, щоб доставити вчасно, тобто завжди бажаний був час. Обстріли ставали все сильнішими. Окупанти гатили по місту буквально з усього. Та нікого не шкодували. Вибухи наближались до центру. І через 2 місяці оборони міста Віталію разом з побратимами довелося перейти на Азовсталь. Незадовго до цього чоловік ще й отримав поранення. Поранення, осколок міновибухової, брову розсік. Вчора залетів. На момент виходу матеріалу Віталію вже зробили операцію та дістали уламок, з яким наш герой ходив понад 2 роки. У той час ситуація на комбінаті була критичною. У нас всього було мінімум. Їжі – мінімум, боєприпасів – мінімум, умов – мінімум. Води в нас не було, ми зливали воду з труб опалення завода і пили ту воду. Там продуктів було мало, тому ми шукали під завалами ті каші там, з камінням, якось перебирали, питались, щоб вижити. Та попри складну ситуацію, військові продовжували тримати оборону, аж доки не отримали наказ вийти з комбінату для збереження життя. Так Віталій потрапив до полону. Про перебування в полоні воїн говорити не хоче. Видає пару фраз. Прийомки зазвичай жорстокі. Дуже жорстокі. Катують. Хочуть, щоб ми боялись. Щоб ми дотримувались режиму, щоб ми боялись всього. Чоловік згадує, як кожен день очікував на обмін. Ми мали надію завжди. Коли у нас були етапи, то ми завжди надіялися, що настав наш час. Ми вже їдемо додому. А потім, як заїжджали на зону, то ми розуміли, що ми приїжджаємо не додому, а на зону. У день обміну, каже, до останнього не знав, куди їх везуть. І навіть тоді окупанти продовжували знущатися над полоненими. Дорога додому зайняла цілих 2 доби. Чули тільки розмови, що літак відміняється. Літак відміняється, переноситься рейс, що нас кудись етапують літаком. Все-таки дали дозвіл на літак. Перельот був такий страшний трішки, бо там завжди щось торохтіло в тому літаку, він розвалювався. Потім нас вигрузили з літака і знову загрузили в ці зечки. Ми їхали, ми не розуміли, де ми, що ми. Весь час із зав'язаними очима їхали у невідомість. Зрозуміли, що вже вдома тільки тоді, коли почули заповітні слова від українського представника. Вітаємо, хлопці, вдома! Не розумієш, куди зразу бігти, що робити. Куча людей тебе зустрічає, тобто камери, печиво дають, воду. Ми протягом 2 днів навіть води не пили. То ми зразу воду хапати, попити. Не розумію, що хапати, тому що більше 2 років життя втрачено. І завжди поспішаєш. Нині ж Віталій проходить реабілітацію та відновлюється. Не забуває і про тих, хто продовжує залишатись у ворожому полоні. Чоловік вже встиг побувати на акції в їх підтримку. Карина Подленко, Ігор Ткач, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». 4 лапі рятують людей з-під завалів. В умовах, коли російська армія постійно атакує Харківщину кабами, ракетами, безпілотниками, собаки-рятувальники дуже пришвидшують пошук постраждалих. Напарники собак, волонтери, люди різних професій, які точно впевнені, що саме їхній 4-лапий пошуковик здатен рятувати людське життя. Як вони тренуються? Кого доводиться найчастіше шукати? Катерина Космарова розкаже деталі. Та
Так, спеціально навчені собаки шукають постраждалих після чергового удару РФ по Харкову. Працюють без відпочинку, бо шансів знайти тих, хто вижив під завалами, з кожною годиною все менше. Собаки реагують на запахи дихання. Собака відпускається за командою, і далі вона, як тільки знаходить запах людини, вона його позначає. Якщо не знаходить, вона не позначає. Тобто для нас, а ми уважно дивимося поведінку собаки. Хвостаті постійно тренуються. Це одна з вправ. Людина ховається у ящик. Так імітують потерпілого під завалами. Собака шукає. Ящик – це такий прилад для того, щоб ми могли відпрацьовувати перші навички собаки, яка позначає закритого фігуранта. Зараз Жак тренується шукати постраждалого, який загубився у природному середовищі. Задача – знайти будь-яку людину, яка перебуває на цій площі, а потім подати знак лаям. Зокрема, собаки допомагають знайти людей, які загубилися. Частіше всього губляться або літні люди, або малі діти. Ну і в тих обставинах, які є в нас зараз, це люди можуть бути переселенцями, вимушеними переселенцями, які не знають місцевості. А є жага кудись піти. Вам допомога потрібна? Молодець! Це лабрадор Сем. Він рятує людей вже 6 років. Його власник Сергій переїхав з чотирилапим з північної Салтівки. Тож ані постріли, ані вибухи собаку не лякають. Він реагував більш-менш спокійно, бо це один з елементів наших тренувань. Ми відпрацьовуємо, щоб собаки не боялись звуків пострілів і вибухів. Тепер вони разом допомагають шукати постраждалих під завалами. Ми приїхали на місце прильоту, побачили зруйнований майже повністю під'їзд п'ятиповерхівки. І нас там залучали час від часу для перевірки поверхів, які поступово звільняли від будівельного сміття. Я не знаю, як описати ці відчуття. Складно, страшно. А Ірина працює з собаками вже майже 20 років. Коли працює кінологічний розрахунок, то працює пара. Собака і людина. Це не то і від настрою людини теж багато залежить. Як людина влаштована, як людина впевнена, і відповідно так і собака буде працювати. Її вихованець 12-річний Улар. Пес уже на пенсії, та за багато років Улар врятував чимало життів. Ірина пригадує, як ракета поцілила по гуртожитку, де перебували декілька десятків людей з ватами слуху. Вони опинилися під завалами. Місце виходу запаха від людини буде туди дивитись і туди гавкати. А тут було такий випадок, що людина вже була нежива, на жаль. І він там було все зруйновано, і він підходив до цього міста і гавкав кудись нагору. Собаки виявляють живих людей під завалами, також шукають загиблих. Підготовлені чотирилапі і до повторних влучань, які трапляються під час пошукових операцій. Була загроза повторного обстрілу, тому ми сховалися в укриття. Собачки нормально, вони підготовлені, таке часто трапляється. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».